відмінили, цьогоріч має аж двох переможців на всеукраїнському рівні у найбільшому конкурсі науково-дослідницьких проєктів в Україні Малої академії наук. Ми вже розповідали про колегіантку Оксану Правосуд, а нині знайомимось із 11-класницею Смілянської школи номер 11 Анна Кузубець. Вирішила досліджувати оптимальні умови вирощування мікрогріну в домашніх умовах та його значення для здоров'я людини. Поважні члени комісії високо оцінили роботу Анни. В результаті вона посіла друге місце в конкурсі науково-дослідницьких проєктів Малої академії наук серед 15 претендентів з усієї України у секції ботаніка. Харчування є одним із найголовніших факторів, які впливають на здоров'я населення нашої країни. Для того, щоб бути здоровим та менше хворіти, необхідно цілий рік споживати вітаміни. Узимку і навесні, коли овочі та фрукти дороговартісні і не відповідають смаковим якостям сезонних культур, концентрація вітамінів у нашій їжі зменшується. Доброю альтернативою у цьому випадку може стати мікрозелень. Мікрогрін – це паростки овочевих та зелених рослин віком не більше від 10-14 діб, які використовуються для вживання в їжу. Знаючи оптимальні умови для вирощування мікрогріну в домашніх умовах, можна забезпечити себе екологічно чистою та корисною продукцією. Тому я вирішила дослідити цю тему більш детально. Для дослідження впливу субстрату на ростові процеси мікрогріну юна дослідниця обрала насіння – гірчиці, крес-салату, амаранту, брокколі, редису, дайкону, гороху. Їх висаджувала у 4 контейнерах, де в якості субстрату використовувала паперові серветки, вату, кокосовий субстрат та ляний килимок. Презентоване дослідження продемонструвало, що на паперовому субстраті більшість рослин мікрогріну мала тонкі стебли рослин та розвивалися повільніше, адже папір швидко пересихає та не сприяє закріпленню розвитку кореневої системи. Використання вати в якості субстрату показало кращий результат. Наприклад, ріст гороху відбувався чудово саме на ваті, бо вона затримує вологу, але вата погано пропускає повітря, що може призвести до процесів гниття. Кокосовий субстрат виявився найкращим для вирощування мікрогріну амаранту, гірчиці та брокколі. Він має рихлу структуру, яка добре пропускає повітря і легко дозволяє рослині закріпитися в ньому. Але не всі рослини мали рівномірні сходи та високу врожайність. Більшість рослин досягли максимальної висоти і пишності саме на ляному килимку. Отже, ляний килимок є кращим субстратом для вирощування мікрогріну. Він дає гарний врожай, не брудниться, але для вирощування можна обрати економічно вигідніші матеріали. Також Анна разом із своїм науковим керівником дослідили вплив розчину перекису водню на швидкість проростання та ріст мікрогріну. Визначили вміст вітаміну С в соку різних видів мікрогріну. Найбільше вітаміну С зафіксовано в мікрогріні брокколі та крес-салату. Навіть більше, ніж в апельсині чи лимоні. Тому саме цю мікрозелень варто споживати в період активізації вірусних інфекцій, щоб зміцнити імунну систему. Переконана, що результати моїх досліджень можуть бути позитивно використані підлітками та їх батьками для урізноманітнення раціону їх харчування, учителями на уроках ботаніки та класними керівниками на уроках по здоровозбереженню школярів. Науковим керівником Анни Козубець була учитель біології Смілянської школи номер 11 Ірина Пасічніченко. Участь у науково-дослідницькій роботі – це унікальна можливість для кожного збагатити свій світогляд, прокачати самооцінку, випробувати творчий потенціал. Це завжди кропітка та системна праця, яка під силу, напевно, тільки талановитим, креативним та цілеспрямованим людям. Саме такою є наша Аня. Вона різностороння особистість. Вона має багато перемог в олімпіадах з української мови, з історії, з біології, з екології. Аня закінчила школу зі срібною медаллю, отримала 200 балів на НМТ з української мови. Аня вперше займається такого рівня науковою роботою, але досягла успіху завдяки тому, що вона постійно прагне пізнавати щось нове, експериментує, щось досліджує. Саме це привело її до такого високого результату. Як науковий керівник я співпрацювала з Анною як з колегою, адже ми мали спільну ідею і хотіли реалізувати її якнайкраще. Наше дослідження – це не про щось нудне і рутинне. Це було справжнє свято пошуку. Робота із наполегливою дівчиною вчительці дуже сподобалась. Але, чесно зізнається, аж такого результату на всеукраїнському рівні не очікувала. Адже конкуренція була дуже високою. Ми всі просто були вражені, наскільки вона велика молодчинка, тому що з першого разу ось таких результатів досягти – це просто щось неймовірне для мене. Я кажу, завжди вклоняюся таким креативним, творчим, здібним учням. Вони дуже великі молодчинки.
Щодо конкуренції, зазвичай теми були зовсім не такі, про рослини дуже не було, там більше було про ґрунти, особливо на етапі всеукраїнському досліджували всю фауну, більш таке глобальне, яке не можна самому спостерігати. А ми обрали якраз те, що кожен може сам створити. Кожен може це зробити, і це дуже доступно для кожного. Дослідження Анни дуже прикладне. Вона хоче, щоб більше людей спробували вирощувати таку мікрозелень і споживали її в їжу. В своєму навчальному закладі вони вже всіх заінтригували. Під віконню школи багато, тож будуть вирощувати у наступному році. Це так швидко і легко просто виростити. І можна ще і зміцнити свою імунну систему. Тобто ви такі популяризатори новинок тепер вийшли в своєму навчальному закладі? Так, у нас тут ходили і вчителі куштували, і діти куштували, а що це ви тут вирощуєте? А можна спробувати? То було цікаво, зацікавилися, весь колектив зацікавився, і вони переживали за Аню, як вона буде свою дослідницьку роботу далі захищати, наскільки вона буде успішною в цьому. Аня цього року вже випустилась із рідних шкільних стін, але із вибором майбутнього вишу ще не визначилась. Що чесно, мені ця тема була досить цікава, але не такий напрямок я хотіла би обрати, це точно. Ну вже визначилась? Ще остаточно не визначилася, ще думаю, але точно це не з якоюсь біохімічною сферою, це точно. Але все одно перемога у конкурсі науково-дослідницьких проєктів в Україні МАН свою роль у житті дівчині зіграла. Це будуть і додаткові бали під час вступної кампанії у ВИШ і додало їй неабиякого досвіду. Тож побажаємо і далі Анні бути наполегливою у своїх проєктах.